У цьому відео я розкажу, як приготувати шоколадний фондан вдома, але спочатку трошки історії. Шоколадний фондан придумали у Франції, у Парижі. Автор десерту – Мішель Брас. Він випадково перегрів шоколадний торт, і результат виявився просто фантастичним. Корж зовні був хрусткий, а всередині залишився рідкий з ароматним шоколадним сиропом. Зараз цей десерт відомий у всьому світі і є справжньою насолодою для шоколадних гурманів. Сьогодні ми з вами приготуємо найсмачніший шоколадний фондан. Ось що вам знадобиться. Темний шоколад, вершкове масло, цукор, яйця, ванільний цукор та борошно. Необхідно розтопити 200 грамів темного шоколаду та 150 грамів вершкового масла. Додати до нього 150 грамів цукру та 1 чайну ложку ванільного цукру. Додати яйця та борошно. Обережно розмішати суміш та розлити по формах. Далі поміщаємо наші фондани в розігрітий духовий шкаф при температурі 180 градусів. Випікати 10-12 хвилин. Ваші шоколадні фондани готові. Подавайте їх гарячими, можна зі сметани або ванільним морозом. Смачного! Спробуйте цей неймовірний шоколадний фондан і насолоджуйтесь кожним шматочком. Дякую, що дивилися це відео, і не забудьте підписатися на мій канал. До зустрічі!